перший, який називається «Перлини рідного міста». Любов до рідного міста, краю, затям з дитинства не забуваю. Красиві будинки, добрі люди проходять вулицями повсюди. В пам'яті катедра воскресає, вікова намоганість вселяє дорогу до мирного співжиття, щоб на краще збулося буття. Століттями люди приходили, лише хороше благоволили, сподівалися, що щастиме край, а люди знатимуть про справжній рай. То хто в міському парку дивував? Таких, мабуть, немає. Не пропавши шлях до сприйняття красивого, пролягла стежка до сивого дідуся. Що світ природи чує, як голуб до голубки воркує, бачить і милується красою зеленої верби над водою. Скільки років ти, велетне, зростав? Хто ж тебе дуби у землю саджав? Хочеться до тебе доторкнутись, прадавній свій думок окунутись. Ти пережив багато за свій вік, на твоїх вітах історичний лік. У відрахунку далеких подій чоловічих звав і дівочі мрій. Дві великі білі птахи пливуть, величаво вперед свій хід ведуть. А малі качата споглядають, своїй мамі переповідають. Чому б у музей не завітати, з картин барви до життя додати, художній смак мистецтва сприйняти і досконалий талант спізнати. Державні постаті і особи різного гатунку до вподоби. Як пишні добродії ставляться, як маленькі діточки бавляться. Пшеничне поле і кремезний дуб. На іншій картині вмостився зруб, де зелене царство лісів шумить, тягнеться щодня в високу блакить. А ось поруч полотно співає і голосами птахів лунає, співучими нотами зринає, у сутність блаженства поринає. Є привабливе місце для містян і поважних франківська громадян, де вода гучним потоком лється, доверху дзвінким струменем в'ється. Згодом донизу фонтан спадає, кольорами райдуги вітає. У вечірній час під мелодію ще й витанцьовує рапсодію. Вода, граніт і сонце сплелися, до самої верхівки звелися, у єдине ціле поєднались світло і гармонія з'єдналася. Наступний вірш називається «Рідний край». Про Україну написати щодень душа бажає гарно. Про неї можна розказати, що по житті йде немарно. А західна її частина – той найрідніша як кровина, прославлена і гордовита, духом і дубкою невбита. Із року в рік щось будували, переробляли, майстрували. Такі будівлі полишали, що аж в ЮНЕСКО сподобали. Наш край до Європи близько, бо ми слов'яни із колиски, як і Варшава, Краків, Прага, веде до них палка наснага. Споріднені наші культури, часом обличчя і натури. Я своє на Заході люблю, навіть в Європі не загублю ні слова їм, ні пісні краю, хоч би ви співали з раю, ковбасов ти не городили, а м'ясом дахи обліпили. І останній вірш називається «Хто зна, кого більше любові?» Хто зна, в кого більше любові до істини, а не на слові? Чи в того пана, що з діброви, чи в кріпака на густі брови. У пана думка окаянна, вперед блудливо рухається. Лиш одна мрія постоянна, вона наживе слухається. Заплаче бідна дитина, у неї одна копійчина, на хліб і воду вистачає.
а на все інше позичає. Багаті статками знаються, у злих помислах купаються. Не можна здерти із сусіда, то починає з свого діда. Хай дід бідує, то не страшно, бо він старий, йому не треба. А молодому дуже важно, споживче в нього, бач, потреба. Так розтяцька ви своїх дітей, що тільки не хочете грошей. Потім істини шукайте, свої гріхи прикриваєте. Простою правдою прикритись, бажаєте, щоб не зломитись, не барахтись, діда, в правді, бо ви її не варті насправді. Дякую. Аматор-поет Світлана Іліп.